Google звільнили людини не за що, 4090 продаються без графічних чіпів, ну а також інші новини в цьому випуску. AMD розсилає зразки процесора Zen 5 своїм партнерам. Чи є у нас вже AMD Zen 5? Ні, бо ми не їх партнери. Ну, ні, ну вони будуть у нас раніше, ніж буде реліз. Ніж у партнерів. Тому що інші партнери нормально за бабки зливають. А я не знаю, чи є ми офіційним партнером AMD. Напевно, є, але не по всіх позиціях. Ну там, типу, знову ж таки, є певні пункти, по яким ми проходимо, по яким ні. Тому що ми ж якось завозимо точно серверні. Так, так, так. Ну і багато взагалі продукції ми завозимо, але я думаю, що до індійного, до релізного процесора у нас не буде індійного, але ми з перших зразків отримаємо і зробимо для вас тестики, і будемо намагатися у день релізу випустити наш відосик. Ну, тобто, щоб ви розуміли, одному з наших, та всі знають, що Каструба звати людину прізвище, от він скоро буде вже тестити Zen 5. Забавно, якщо він це дізнається з цього відео. Тож, разом з оголошенням фінансових підсумків минулого кварталу керівництво AMD розповіло про продукти, що готуються до випуску. Не є таємницею, що на другу половину цього року компанія запланувала реліз процесорів з архітектурою Zen 5. Поки що з інфи, бо наступна новина, яка буде про Ryzen 7 8700, вона ще про Ryzen Zen 4, по-моєму ж. Да? Так, так. І я так розумію, що більше інфи взагалі буде вже відкритою на Computex, який повинен вже бути десь через місяць. Ну, ми точно дату називали в попередньому. Так, 14, здається, червня. З 14-го початок, якщо я не помиляюсь. І там вже дізнаємось більше точно, що буде. У випадку мобільних Strix Point компанія теж заявляє пристрій продуктивності та енергоефективності, що дозволить випустити ще більш тонкі, легкі та швидкі лептопи. Ну, це теж якраз про ці чіпи, які підуть в мобільну, як це називається, мобільна архітектура. Ну, мобільні чіпи. Я думаю, що, знаєш, ще пристрої All-in-One дуже забустяться. Тобто нова Steam Deck, нова там Nintendo Switch, нова китайська якась приставка, і ми вже скоро будемо тягати компіки в кармані, я сподіваюся на це. Я теж сподіваюся, але насправді, чесно кажучи, от можемо зараз подискутувати, але я сподіваюся, що це помре, тому що я чекаю зараз на реліз Assassin's Creed Mirage на айфонах, і якщо там буде все і далі так проходити, нехай навіть з поганим FPS, то через півроку, коли ти будеш все запускати на телефоні, ну, тому що стопудово буде щось на Android через рік, що буде теж тягнути ігри. Стопудово. А хіба Mirage не виходить тільки на iPad та на MacBook? Ні, iPhone 15 Pro. Там що Death Stranding, да, зарелізився вже? Да, Death Stranding зарелізився, я ніяк не можу купити. $33 вони що з глузду з'їхали, нафіга, ну, типа. Алло, Сергій Іванович, у вас не було онлайн, я не міг до вас дозвонитися, що було? Та я пограв, да. І у мене сіла труба. Ну я реально хочу спробувати, просто те, що я бачу по відео, то там поки що так собі з FPS-іками, і не тільки. Однак, у нас просто немає клауд-геймінга в Україні, ну я про Xbox xCloud чи Project X, вони вже стільки разів його перейменовували, бо мені казали, на айфоні йде крутяк офігенна, навіть на 5G. Ну, це знаєш, у мене є товариш такий, коротше, Арсен, прикольний тіп, але він дуже любить робити якісь універсальні пристрої для всього. Він такий, ти знаєш, от у мене є Mercedes Smart, і якщо з нього все витягнути, залишити тільки кермо, то в нього можна покласти стиральну машинку і перевезти. Ну, от приблизно так виглядає новина про ігри на айфонах і клауд, і все це. Я не проти цього, але я, ну, я старий дід, і я люблю, щоб у мене була потужна система, де можна з класним відгуком, з класними FPS-іками пограти, там, задоволення отримати. Давай так. Коли ти останній раз грав в гру так, щоб в тебе не виводилась метрика?
А багато грає, багато грає. Серйозно? Да, тому що я думав, ти один з тих, який, знаєш, запускає гру, і якщо він бачить там в куточку, що там немає 100 FPS на Full HD-шки, такий... Так і є, але це при першому запуску гри. Якщо там нема 100 FPS, просто видалити гру, купити залізо. Да, а багато хто грає і в 15 FPS. Ну, да, співчуття. Страшаюся, да. Моє їм співчуття. Ну, подивимось, насправді, що видно. Ну, просто, знаєш, нещодавно ще теж проходила новина про цей MSI Claw. Кло, як правильно. Ну, він на інтеловому працює, да. Так, його ж зараз оновлюють. І, по-моєму, там хочуть якраз пересадити з оновленим на AMD. Тому що ж інтеловий прос, коли порівняли з Steam Deck'ом і... від Legion Go, по-моєму, називається, то там сильно Intel що-то просідав. Щось так. Ой, а що нормально просідав. Що сталося таке? І Iris Xe не затащило, да? Щось в іграх, ну, буває таке, да. Тож, наступна якраз новина теж про AMD. AMD оцінила процесор Ryzen 7 8700F в $300. Продажі стартують вже 14 травня. До планів AMD на найближче майбутнє входить світовий реліз Ryzen ще 5 8400F. Блін, ну що? Хтось мені пояснить, це 8400, що це означає? Тому що якщо Ryzen 5 можна вже назвати 8500, ні? Щоб я запам'ятовував краще, ні? Важко? Спочатку компанія мала намір запропонувати ці чіпи виключно у складові готових комп'ютерів, але все-таки вирішила випустити їх як самостійну продукцію. Тобто, я так розумію, що вони спочатку просто їх продавали як вендорам тільки, і вони вже вставляли, як у нас ці топи, правильно я розумію? Так, ну, взагалі у них ж є така легка маничка, да, вони ж там от, є четверте покоління Ryzenів, да, яке там 4650, 4600, от, це здебільшого відбраковка, там всяке таке від старших праців, і воно там, ну, буває з відеочіпами, без відеочіпів, да, і це працює на одному CCX, це от все, що залишилося, але жалко викинуто, і вони роблять з нього таке перехідне покоління. Знаєш, вони намагалися зробити щось нове, дев'яте покоління, і поки вони його намагалися зробити, у них накопичився якийсь матеріал, і вони такі, не викидай, давай продамо Lenovo, давай продамо Dell, може вони там моноблок якийсь поставять, там, ну, нормально, Excel буде працювати, там все чітко. $300, це, до речі, я читав, що якщо порівнювати з попереднім релізом схожих чіпів, то зараз ціна впала. Бо тоді, типу, оцінилось, що десь було $320, щось типу такого на старті реліза. Так, трошки подешевшили. Ну, можливо, сильніший брак. Взагалі ж, ну, трошечки літографія ж вона дешевшила за останні роки, але... Там потім там тайванська криза, землетруси, все таке. Ну, ніхто не дасть цінніше подешевшити, звісно. Ні, ну я так розумію, що із-за літографії не тільки в 2026-му вже повинні знову обвалюватись чуть-чуть ціни. Тому що якраз в 2026-му запускається там чуть ли не 3-4 заводи по, ну, в різних куточках світу. Якщо один буде... в Європі, один в Аризоні, штат, він вже повинен запрацювати. Якщо буде 2026-й... Так. Новина про сталки. Також AMD випустили на підході Epic 4004. І там будуть якось 7 різних серверних процесорів на AM5. Правильно? Тому що теж AM5. Так, так. Це саме для AM5 серверних процесорів. Це от ці от. Тредріпер, ну, по розміру тредріпера чи ні? Ні. Ну, чи не M5 і M5? Епіки, да, M5 і M5 буде маленьким. От. Взагалі ж епіки раніше були там у форматі SP3, SP6. Це такий прямокутник, да, і SP5. Це такий більш квадратний проц, дуже великий, такий з долоню розміром. От, із дуже гігантськими теплопакетами під 400 ватів, там такі потужні рішення серверні. От, а тепер чомусь AMD вирішило Epic зробити ще й на платформу майже десктопну, да, AM5. Ну, по факту ти можеш це серверне купити і ставити в якусь там... В 650-ту материночку свою. Да? Да, дешманську. Ну,
Так, і, ну, напевно, в дішманській твоїй материнності, яка у баті в гаражі лежить, не буде працювати... DDR5? Ні, DDR5 буде працювати. Я думаю, що просто вони ж випустять його під RDIM пам'ять, тому що реєстрова і ЄЦЦ-шна пам'ять ж не буде працювати в десктопних материночках, тому що спойлер, я сам це... Today years old when I know it. Сервер на DDR5 відрізняється від звичайної DDR5 фізично. Там різний форм-фактор. Ти не можеш... Ну, з DDR4 було просто. Ти міг звичайну пам'ять затусувати собі в слота, да, і там на сервер, і навпаки. А DDR5, вона різна фізично, там різні ключі. От, я, ну, десь там півроку, як це знаю. Це прогалина, яка посередні, ну, не посередні, а да, вона чуть-чуть там поправила, да, в якийсь бік. Чуть-чуть в другий бік, і ти можеш інсталювати цю пам'ять, якщо ти дуже сильний і тупий тільки. От. Але ще цікаве припущення. Якщо зроблять перехіднички з DDR5 на DDR5 RDIM, як це робили з SODIM пам'яттю для звичайних слотів, то контролер пам'яті ж все ж таки в процесорі встановлений, і, можливо, воно все ж буде працювати. От, так, так. Ну, це... Я думаю, тут китайці будуть робити спроби. Да, і, знаєш, ти кажеш, один сісадмін такий, ні, пожалуйста, ні, ну, можна, не треба. Пишуть, що найімовірніше Epic 4004 зможе запропонувати до 16 ядер Zen 4, двоканальний контролер оперативної пам'яті DDR5 та інтерфейс PCI Express 5.0. Угу. Тобто це буде такий дуже цікавий епік, да, двоканальний. Тобто, якщо там в SP5 ми там 12-канальні контролери пам'яті бачимо, якщо ми там в SP6 бачимо 8-канальні контролери пам'яті, то тут тільки двох. Ну, це, ну, може це буде дешево. Давайте подивимося, скільки це буде коштувати. Завжди так. Серверні процесори дешево. Дешево, ну, як мінімум, да, пам'ять, через дешево. Роки 8 на Аліекспресі. Буде нормально. Це навіть не 8, мені здається, через роки 2. Да, ну подивимося, але я думаю, що, ну, взагалі для дешевих серверних рішень зараз є велика прогалина. І AMD, коли вони з епіками вирвались в хай-енд, да, вони там розвалили кабіни Інтелу. І наразі вони вриваються в дешевий сегмент. І я думаю, що у них теж там будуть дуже гарні шанси. Тому що, ну, а що зараз купити? Старий Xenon, да, чи новий Epic? Ну, це... Ну, тепер до того, що ти казав. Опублікували новий трейлер Stalker 2. Його це зробили анонс цього трейлеру, чи як це, реліз цього трейлеру в День пам'яті подій на Чорнобилі. Катастрофа, неправильно сказав. І там показали якраз ось це от колесо огляду. Розмова була, подивіться обов'язково. У нас взагалі є за посиланням, можете перейти на іншому каналі, розбір, що взагалі відбувалося в Сталкері. Ну, там багато крутої інфи, можете переходити дивитись. Однак, ми про це нагадуємо, тому що у нас там стоїть такий прикольний один компік. Я так хочу, щоб скоро вийшов вже відос. Я сподіваюся, що він скоро вийде. Мені тут махають головою, що не факт. Але я дуже на це сподіваюся. Ну, окрім цього, у нас буде ще виставка 8 червня, яка буде проходити в міжнародному МБЦ біля Лівобережної. І саме там можна буде подивитись цей комп'ютер вживу, як він виглядає. Тобто, а ми його десь вже, я не пам'ятаю, ми в Інстаграмі, напевно, чи десь показували трошки. Ну, там декілька трошки, фотографій було так? В сторісах, але повністю ми його не показували. Так, ну там дуже крута кастомна водичка, все ржаве. І не із-за того, що воно довго лежало під дощем. Знаєш, чисто почистили залізо, пивом облили зверху лаком. Пивом. Треба буде якось зробити. Ну, знаєш, як редлук роблять на машинах? Та ж історія. Ну, так, я знаю. Типа ці хот-роди, а хот-рети. Як, типа, ред-хоти. Ну, це стиль такий. Так, наступне — це проблеми з Fallout 4. Насправді ця новина вже довго йде. Зачекай. Сталкер, він же ж трейлер вийшов українською. Ну, як сказати українською? Він спочатку був записаний повністю на англійському, а потім була переозвучка. І ми можемо бачити на самому трейлері, як, ну, не потрапляють губи в такт до слів.
Ліпсінг не потрапляє. Я на це не звернув увагу, що там не потрапляють. Напишіть, там потрапляють губи в ліпсінг. То може ти з айфона дивився просто. Ти. Ну, може, ми спрацював. На прискоренні дивився. Ну так, те, що він вийшов. Ну так там ж не буде запіки просто. Болотної мови. Так, болотяної мови. Бо і не треба. Ну, це дуже круто. Я взагалі там 30 років був російськомовним, да, я там зі сходу України міркую на російській, але я в захваті від того, як наші герої озвучки роблять наші фільми, я завжди ходжу і намагаюся дивитися кіно тільки українською. От, і якщо буде гра українською, це буде дуже потужно, мені здається. Всі ці приказки, там, висловлювання чіткі, це дуже круто. Я думаю. Ну, взагалі, що в перших сталкерах ви можете їх досі купити в Steam, і там є офіційно вже. Раніше була озвучка, яку робили модери, і потім, насправді, хтось каже, що ой, заново робили озвучку. Ні, там дуже схоже на те, що CGS. Блін, як вони називаються? CGI ролики? Ні. Компанія, яка Сталкер робить. GSC, да. GSC, вони викупили у модерів, ну, ті, хто робили українську озвучку, і зробили її офіційною. Тому офіційна українська є в перших частинах. І там видно, що є з цим певні проблеми, тому що довжині саме субтитрів і там назв завдань трошечки воно вилазить. Але воно там круто звучить. Проте є проблеми там. Бо звук записаний круто, офігенно, чисто, а навколишні звуки середовища чутно, що там, знаєш, на щось 8-бітне, на 4-бітне записано. Ну, таке, знаєш. Але прикольно. Я зараз якраз граю, проходжу, бо я досі не пройшов навіть перший старт. Так що, може стрім? Може стрім? Що ти просто так граєш? Ні, можна буде якось. Якщо... Давайте зробимо стрім. Навіть будемо збирати донати на якусь, не знаю, джавелін чи ще на щось. Передамо військову. Я на цілу ніч запущу. Я залишусь тут в офісі на цілу ніч. А, ні, не тут. Тут у нас так все інтернет. В сусідній будівлі, напевно. Тож, переходимо до наступної новини. До наступної новини також про постапокаліпсис, але вже в Fallout 4. Багато ж людей повернулися грати в Fallout 4, New Vegas. І найпопулярніший запит після того, як почали люди грати, як відкатити Next Gen Fallout 4 до звичайного. Тому що, хоча і кажуть, що Next Gen вийшов досить непоганий на боксі, і не тільки, там гарні відгуки, але у людей, у кого не найтоповіше залізо, скажімо так, часто відбуваються різні просади по FPS, навіть часто вилітає гра, і тому от реально виявилася така новина, що ой, проблеми з інтерфейсами, всяке таке, як можна відкатити взагалі на попередню, щоб не ставити на Next Gen. І знаєте, яке рішення? Треба вставити тут пірата з патчбола. Тому що люди почали за цього піратити. Да, ти купуєш оригінальну версію, але піратиш попередню для того, щоб пограти нормально без різних прогалин. Не знаю, в мене насправді теж був вже ж період в житті, коли я не заробляв і я не купував ігри, і я теж їх брав незаконним шляхом, не робіть так. А потім, коли почав купувати і грати в них, і такий, так тут теж є проблеми. Значить, це була все-таки баг не за репака. У мене так з Deus Ex-ом. Я тупо не зміг пройти DLC в грі, яке в мене було куплене, тому що виявилося, що в мене там інтерфейс теж залагав, і в мене не показувало певні елементи, по яким там треба було пройтися. Такий, ну, ладно. По сторінки пройшов на Ютубі. Я ще згадую свої перші враження від Fallout 4, коли він тільки вийшов. Мені здається, це було ще років, мабуть, 17. І я просто хотів в нього пограти, я дуже його чекав. Я зібрав собі систему з двоядерним Celeron на 775-му сокеті. Ти точно не плутаєш четвертий Fallout з третім? Саме четвертий, так.
Боже, наскільки я старий, наскільки ти молодий. Дуже молодий. Ну, коротше, тобто я собі зібрав систему на двоядерному Селероні в 75-му сокеті з тактовою частотою 1.6, я там його ще й розігнав до 3.2 якимось макаром, ну, воно працювало. 6 ГБ оперативки і GTX 550 Ti. Я награв 30 годин в 22 FPS. Це просто момент про те, коли дуже хочеться, але не можеться. Але якщо ще більше захочеться, то все можеться. Це я так і грав з братом двоюрідним в Underground перший. І я попросив його пару мені гонок пройти. Він такий каже: слухай, чувак, я не можу в тебе пройти, тому що я не вписуюсь в повороти. В мене там в 15 FPS я встигав подумати, поки машина доїде до поворота. Це на що це схоже. Та нічого страшного, люди якось на консолі грають 30 FPS, нормально. Дякую. Ні, насправді для мене 30 FPS це для деяких ігор нормально. Ну, типа, Death Stranding на цьому спокійно проходиться. Тим паче, коли я дізнався, що там в кінці. Ну, насправді, хтось каже, що там 2 години катсцен, там їх більше. Я засікав, це не перебільшення. Тебе в кінці, щоб подивитись фінал. А фінал, яка різниця? Все одно в 30 кадрів ти дивишся. Ну, і норм. Да, ну, це нормально, я вважаю. Ну, гумовіжинки, це нормально. Ну, стикові браки, це нормально. 30 FPS, це теж нормально. Так. Да, і навіщо мені цей 140-герцовий монітор? 60 з головою вистачає. Да. Наступного нам НАСА показала експериментальний електричний ракетний двигун для міжпланетних подорожей. Офігеть, ми в Стартреку. Будан вже телефонує в НАСА, замовляє там Владивосток приготуватися. Ні, насправді двигун H71M знаменує собою значне вдосконалення і зменшену. Мініатюрну? Ну, меншу копію електричного ракетного двигуна на ефекті Холла. Коротше, головна суть вся цієї новини в тому, що він може безперервно працювати 15 тисяч годин. От ти його запустив, і 15 тисяч годин він маслає. Насправді в космосі ж тобі не потрібна, як це, потужність, тобі, в тебе терця там немає особливо. Ну, якщо ти не входиш в якісь стратосфери і тому подібне. Тому там по факту, не знаю. Ну, до Марсу долетіти і назад вистачить. Да. Ну, якщо це 15 тисяч годин перерахувати, це 625 днів, це 1,9 роки приблизно. Ну, тобто 1 рік десь 9 місяців, чи 8,5. Щоб долетіти до Марсу, була якась інформація, що треба 9 місяців. Ну, і назад да, 9. Це ти якраз інформацію береш з документального фільму про марсіан. Насправді там насправді озвучили правильну цю цифру відстані і рахували це правильно. Вони трошечки там набакапорили на тому, що чомусь в скафандрі, якщо зробиш дірочку, ти в космосі не політаєш насправді. Ну, це таке. Ну, взагалі крута фішка із-за того, що зараз, я думаю, у нас у всіх новини про ракетні двигуни, от якраз як ти і казав, що Буданов щось зробив нове. Ти такий, о! Я теж зразу подумав, блін, це ж як швидко воно може долетіти до якогось НПЗ? А, да, а люди думають про подорожі в космос, це круто. А можливо, вони і за рашки і думають про те, що як би подалі полетіти. Відправити рашку в космос і залишитися на планеті, жити нормально. А тепер няшна новина. ASL випускає GeForce RTX 4060 у рожевому кольорі з улюбленими котиками. Виглядає мімічно. Мурмяу. Блін, а материнська плата є рожева якась? Є. Є лайвміксер, вона така не рожева, вона там рожево-помаранчево-біла, там всі такі. На крайняк беремо балони.
Ну так, да, до речі, можна перефарбувати ж ці. Взагалі там хтось випускає відеокарту з котиками, а ви, мої котики, приходьте до нас, ми розмалюємо вам відеокарту будь-який колір. Хочете аерографію, хочете вініл, хочете на акрилі щось надрукуємо. У нас частіше акрил беруть, я помітив. Ну, частіше, так. Тому що частіше за все, коли робиш вже кастом, то люди хочуть поставити водоблок на відеокарту. І ми вже тоді там вирішуємо, чи треба якось задекорувати акрилом чи ні. І байзовий гарантія залишиться з вами, якщо ми вам розповідаємо відік. Гарантія, ну там ж не тільки на відік, на все. На все, на все. Да. На люба все. Кастомізація під нашу відповідальність. Так. Я вже бачу, як до нас приходять і кажуть, мені треба відеокарта з котиком. І ми робимо до відеокарти хвіст та лапки, які будуть просто звисати. Напроти вентилятора, так? Так, потоком вентилятора будуть болтатись. Це не жарт, це було 3 Хеллоїни тому. Людина прийшла і каже, знаєте, а ви можете зателефонувати до таксидерміста і спитати, чи можна чучело кота вбудувати в водянку? І я, каже, хочу зробити так, щоб вентилятор розрізав це чучело і наматував те, що було внутрі кота, там, і оце. От, я говорю, а навіщо? Він каже, хочу налякати свою дівчину, зробити страшний комп. От. Так, ну ми обмежилися просто тарганами, павками і всім таким. А, я пам'ятаю цей комп. Да. Але задумка там була така потужна. Ну тут пом'якше. Котики в комп'ютерах бувають різні. Мені просто завжди, знаєш, це от прикол, що якусь одну карту, яка видно у них або найгірше продається, або, не знаю, або навпаки найкраще, ми зробимо, типу, її рожеву. Немає такого, що, типу, в тебе модельний ряд, і ти можеш, хочеш 40-60, хочеш 40-70, хочеш 40-70, супер. У всіх їй вибирається якась одна карта, насправді, досить рідко це 40-90 чомусь. Тому що її і так покупають. Ну, от да. Ми відповіли на питання, чому вони роблять. Ну, а інше, ну, ладно, 40-60. Чому не 40-70 Ti? Ну, це як мінімум ексклюзив, і він повинен бути от в одному екземплярі для однієї відеокарти. От можна ще згадати попередні наші випуски. Була 40-80 від Gigabyte, яка там в повному семплі з материнською платою та всім іншим золота. Та, яка з золотом. Циганська, так. Румунська. До цього ще і MSI випускали свою відеокарту. Здається, це була 30-60 чи 40-60, яка була в кооперації самої NVIDIA, що вона була вже не червона, а зелена. От. І ще можна багато таких варіантів згадати. От саме одну якусь обирають, там, яка, можливо, найпопулярніша в них. Ну 40-60 може... найпопулярніша, ну. Ну слухай, це альтернатива зараз 30-60, вони і коштують плюс-мінус однаково, там 40-60 трошечки потужніша. Ну так, по-моєму, от. Я дивився, що 40-60 це по суті по потужності як 30-70, здається, чи то ті айки? Ну, це ближче, це 30-60, 30-70, а 40-60 десь між ними. Ну, вона і коштує зараз там на 1000-2000 дорожче. Ну, тому, да. Тому треба... На той момент, коли всі покапили цю відеокарту, що це гівно, ну, можливо, воно таким і було. А зараз по факту... Це 40-90 була... Это... А, Евангеліон? Евангеліон. Ну, до речі, Asus зі своїм Євангеліоном, вони більше, здається, роблять різних прикалясів. Там і материнські плати різні були. У них весь покомп можна зібрати на Євангеліоні. Я тільки попросив, на хвилиночку, треба правильно вимовляти. Евангеліон там, чи як там було. Ну, взагалі, правильно у них називається Evo 2. Це. Я про те, що вони колись робили ж останню материнку 790, і вони там зайву літеру N надрукували на всіх материнках. Це пасхалка. Да. Ну, слухай, добре, що тоді іерогліфами не друкують. Тому що, знаєте ж, це прикол, що у нас по Україні люди, які роблять собі татус, там, не знаю, іерогліф, думають, це означає свобода. Ні, це означає китайський суп. Там, так, я супа було, я риба. Ну, я взагалі запитував у подруги, яка знає китайську, вона каже, що вона помічає такі татухи, вона каже, ну, здебільшого вони просто неправильно написані. Там не вистачає рисочки, чи вона не до кінця проведена. Так ось тут, знаєш, це ж китайці робили такі, а там повинна бути N, не повинна бути N.
А, це ти поняв, в обратному порядку вийшло. Ну, да. А, це у вас літери такі? Можливо, можливо. Ну, взагалі, мені подобається, коли роблять кольорові різні комплектуючі. Фігово, коли вони всі тільки одного кольору. І фігово, коли вони одразу всі кольори. Ви знаєте, ось це от коли не одного, а ця веселка зразу йде. Так, і вони ще більш зелених бумажок коштують ці. Хочеться, щоб вони були, знаєш, кастомізовані, але коштували стільки ж. А що цікаво, саме цю відеокарту я дивився, вона продавалась чи ще продається на Аліекспресі. Її ціна з безкоштовною доставкою 13500. Типу нормально, ну, да? Так, це середня ціна на 4060 на два вентилятори. Ну, класно. Ну, так, я так розумію, що ти якраз знаєш, ось у них виходить із-за того, що більше так званих, ну, вендорів, то вони вже починають конкурувати стилем, а не тільки, що там поставили інше охолодження, там додаткові ці дресіля, чи як вони там. Ну, треба ж якось виділятися. Ну так, а якщо в тебе там типу, три вендори, які тільки можуть там постачати, то навіщо їм якось виділятися? Тому приходьте до нас, ми вам закастомізуємо. Відбувся реліз однієї з найочікуваніших ігор в Steam з українською локалізацією. Називається вона, я сумніваюся, що я правильно скажу, Manor Lords, или Manor Lords, виглядає прикольно і мені нагадує чисто історію з козаків. Пам'ятаєте, козаки були гра легендарна, друга, третя, ну, пацани старались. Я думаю, ви більше пам'ятаєте козаків, ніж я. Але я не грав. Грав? Так, ну цікава гра. Ну, ми в клубах грали. Пам'ятаю, що можна козаків було до Хмельницького були питання. Там. Пам'ятаю. На Хортиці сиділи. То за день після виходу в ранньому доступі розійшлася вона накладом понад 1 мільйон копій. Це офігенно. Це реально дуже гарний показник для української компанії. І ще про це ж ще не рахуючи до того, що гра доступна по геймпасу. Угу. І да, тобто там, по ідеї, може бути користувачів ще більше. Я насправді ще в неї не грав, тому що в мене багато, я не знаю, як у вас, в мене так багато ігор в Steam, які я думав, жодного скажеш, разу не заходили. Я думав, ти скажеш, роботи багато. Ну, роботи теж багато, насправді. Вітаємо вас за те, що ви випустили гру. Як там компанія називається? Як компанія називається? Йому не можу знайти. Інгаляція у діда включила. Дарт Вейдер. Бо ще пам'ятаєш, що була... Зараз скажу, в Steam зайшов. Секундочку. Зараз такий цвірінг. Чекаємо. А вона, по-моєму, в Epic Games Store продається, ні? Ну, а да, в Steam теж. Просто, можливо, реалізнулася в епіки. Славік Magic. О, побачив. А видавець Hooded Horse. А, і зараз на неї знижка, до речі. Можете теж перейти купити. 25%, здається. О, зараз найприкольніша новина. Ну, мені дуже сподобалось. Програміста Google звільнили за протести в офісі. Але прикол в тому, що чувак просто проходив поруч з десь там 20 людей були на протесті, сиділи, а він просто проходив повз, йому дали щось листівку, якийсь чувак щось розказує. Google про це дізналась, побачили по камерам і такі, ну все. Кличко 2 роки назад казав, не хіршастий, знаєш. Ось так і тут вийшло. Та він навіть казав, що коли я прийшов туди, на підлозі сиділо десь 20 людей. Я з ними не спілкувався, але поспілкувався з людьми, які стояли і роздавали листівки тощо. І сказав, що потім, типу, його із-за цього а-ля звільнили. Там ще в цій новині мемасик був цікавий з медведем. Ну, як анекдот. Сів по лісу. Ой, сів. Ходив по лісу, побачив, машина горить. Тут буде мемасик цей. Да, їм просто подобається, як в Європі, в Штатах звільняють людей. Тобі не кажуть, ну от в Штатах особливо, тобі не кажуть, що
все, вибачте, ви зробили фігню, вас звільнено. Ні, вам кажуть, о, привіт, ти прийшов на роботу, а потім, коли ти приходиш додому, тобі приходить на пошту емейл, вас звільнено. Можеш не приходити. Можеш не приходити. Твоя картка вже заблокована, ну, ця пропуск заблокований. Ну і ніяких нервів, ну навіщо ці от скандали? Так, тихо, повісився, все. Дисклеймер, ми проти суїцидів. Ну так, да, насправді у них із-за цього є от проблеми з психічним здоров'ям і не тільки. Ну знаєш, ну, типу Швеція там перша за рівнем соціального, за соціальним рівнем в світі і за рівнем суїциду теж перша. Чим краще живеш, тим менше живеш, ну, чим більше самогубців, тим менше самогубців. Так, да, я хотів сказати фразу. Що ще варто сказати про ціну? Да все. По факту, забавно, що людину звільняють тупо не за що і не розбираються. Хоча є маленька доля ймовірності, що його хотіли давно звільнити за щось і не могли знайти привід. І тут, о, все. Палістинолюб. Навіть було б забавно, якщо, знаєте, це були його колеги, яким заплатили, щоб вони зробили вид, наче якийсь протест, щоб тільки одну людину звільнити. Компанія Sony випустила міні-кондиціонер Rion Pocket 5. Обожнюю. Кожен сезон виходить новий якийсь інноваційний охолоджувач для тіла. То на шию, то вентилятор, на футболку. Кожен раз. То я пам'ятаю футболки. Не пам'ятаєте, це було, що там була кишенька для Powerbank? Так. Да. І він коли дує, в тебе так... Тоді якраз і з'явились модні ось ці от... оверсайз футболки, які так надувались. І от зараз знову з'явився кондиціонер від Sony. Ну, взагалі, я думаю, це для таких от Sony боїв, у яких програє від 30 FPS на консолі. А, до речі, ж хтось робив, є, здається, у Кугар, та може не у них, цей крісло з вентиляторами. Да, щоб можна було охолодити свій пардак. Під час ігор. Мені подобається Razer в цьому плані. Знаєш, вони тостер роблять і все нормально. Да. Цей станок для гоління. А в них зараз... А, ні, ну то вже взагалі. Просто я пам'ятаю, що з тостером вони зробили перше квітневе, а потім всім так сподобалося, вони такі, давайте, ну, випустимо. Просто, блін, я обожнюю компанію Razer, але є великий нюанс в їх ціні. І там ціни часто, ну... оверпрайснуті там, на якісь, знаєш, саме аксесуари. У них є ось от напальчники, які коштують баксів 5. У них, що-то, типа, $40. А що з нашого? А. Ну, певно, для телефонів та ці напальчники, щоб в тебе руки не ковзали, коли спотіють пальці. О, є такі, і у них є багато різних таких аксесуарів, типу, як глайди, якщо у них купувати, для їх мишок. Вони коштують, ну, теж там, типу, $15. Ти знаєш, у мене є звичка така раз на два роки купувати собі дезедера нового. От я там 6 класу дезедером користуюсь, ну це мишка їх. Я знаю, ну типу, я думаю, раз на два роки, ну, типу, вони ж не так швидко ламаються. Чи ти просто залишаєш. Ні, вони дуже швидко оновлюються. Ну, ні, ламаються. А, ні. Ну, вони розходяться там, знаєш, по середовищі мого життя, ти... там десь. Ну, оця на офіс буде, оця на кухню, оця на комп'ютер, типу, оце мамі там подарунок. От. І от я оновлю. І я так робив кожні два роки. Я чекав там на свою нову мишечку. Там. А потім виходить Dezeder V2 Pro. Вірлесний такий, я такий, о, клас, тримайте мої $150, дуже задоволений, я такий, беру її, а вони зробили боковинки всеціло гумовими. Я беру її своїм хватом, такою мощною ладоні своєї, і чую, як мишка робить таке, мені здалося, знаєш, починаю грати, вона така, кожен раз, коли я бокову кнопку нажимаю, я такий, а можна повернути $150, будь ласка, і мене в минуле, коли не було гумових стрічок на мишках. Ну, зараз ж зазвичай роблять так, що ти можеш їх наклеїти. Типу, так, але ну вже... Ну і десатор вже, що ну, вони вивели його. Наступної ревізії вони це прибрали. Але так, да, я такий... Ні, так я не... от тепер вимушений ще рік чекати, поки вийде нова, щоб ні, змінити її. Так в тебе, скоріш за все, не вийде вона. А чому? Тому що її замінила Viper. Ні, вони паралельно існували, і Viper, і... Так, да, існували, а зараз тепер є та, яка була як Viper, це стала Cobra,
А Viper V3 – це от замість DSLR, по-моєму. Всі олди, я пропоную петицію. Я знаю, що робити. Ми беремо, знімаємо цю штуку твою, яка скрипить, просто проклеїмо її, зліпимо назад. І вона вже не буде скріпити. Ні, це не круто. Я хочу новий дизайнер, я буду чекати. До речі, в розмові про тостер від Razer я згадав ще 1 квітня Asus випустила свій молот Тора. Ну там була ще якась незрозуміла картинка про щит, наче цього. Але молот Тора це ж була зарядна станція, чи там просто. Це здається зарядна станція. Але, ну, наскільки я пам'ятаю, вони потім казали, що це не прикол. Да, вона дійсно вони, така. Вони кажуть, що це не прикол. Вони потім показали на виставці якісь, показали фотки, як вона виглядає. Типу, ручка прикольна для переносу. І вона ж десь так і називається. Шота там Тор. Рог Шота Тор, по-моєму. Ну, це крута штука. Ну, правда, що з цією ручкою робити, окрім того, щоб переносити. Когось бити. І, ну, подивимося, як воно вийде. Просто ось це про Sony і кондиціонери – це не прикол. У Sony є стільки продукції в Японії, яка, ну, може там, типу, шокувати, аля, не знаю, охолоджуючі стільки. Я пам'ятаю, у них була, здається, якраз у них була куртка, в якій були прорізі, всяке таке, щоб ти міг встановити туди різні панелі. Я думав, що це панелі для тактильного відчуття. Ну, Sony. Ні, це було, щоб типу, прогрівати. Ну, ось така от пласка, як у нас теплий обігрів підлоги, дехто кладе, багаті люди, електрониці, такі пластини. І вони робили щось в куртку. І потім під це куртка десь виготовлялась. Потім це все схлопнулось, дивно чому. І зараз тепер кондьор сюди на шию, щоб воно обдувало. І така технологія у когось вже була. До речі, щось сюди щось прикладаєш, типу, і воно а-ля чомусь охолоджує. Так, да, шеф ліща прикладає. Да. І вже буде... дуже охолоджує. І мотивує одразу. Мотивує, охолоджує. Ну і, блін, в Японії не такі великі проблеми з теплом. Більше з холодом. Більше з землетрусами, я б сказав. З землетрусами. Так, наступна новина. Не така вже приємна. Новий ексклюзив PlayStation 5 став найбільш високооцінною грою в 2024 році. Це Stellar Blade, яку ми всі чекали. Я дуже чекав, як мінімум, відосики подивитись. Бо вона, там ребята такі, хто там сказав, що ми не толерантні, щось типу такого. Вони постійно сварились, бо там, як це, об'єктивізація жіночого тіла йде. І з-за цього багато хто на неї хейтили. Але ми хейтимо не з-за цього. Ми хейтимо з-за того, що у нас, можете в телеграм-канал наш перейти і побачити, що там була новина про те, що вони, як це, не привітали, а похвалили гру з болот. Atomic Heart. Казали, що вони там щось там в них... Їм подобається, коротше, ця гра. Я не грав і не збираюсь грати, і вам не рекомендую грати в цю гру. Stellar Blade вже думаєте на свій розсуд, але про сексуальних персонажів, якщо хочете взагалі знайти ігри, в яких вони є, і взагалі дізнатися більше, у нас є відосик теж на ArtPlay, буде в підсказці. Переходьте, дивіться. Там у нас вже навіть здається, це другий чи третій буде по серії. Так, там вже серія цих роліків. Так вже, здається, три вийшло, але ми покажемо перший. Да, нарешті. Я знаєш, я от хочу прокоментувати цю новину, але в мене такий внутрішній вогонь-пожар з цього, те, що відбувається наразі із кінематографом, із іграми. Там, типу, не вистачає нам фільмів з чорним і азіатським Ісусом. Типу, у нас там дівчата повинні там в паранджах тільки ходити, там ніякої сексуалізації. Чому ми намагаємося натягнути там одне на інше? Я ось трошечки мене це бентежить. Да, тому що... Ну, я, мене теж це колись сильно дратувало до тих пір, поки я не побачив, що окрім як нагород, і то невеликої кількості, такі фільми можуть не набирати, бо найпопулярніші фільми, серіали саме по переглядам, по, так би мовити,
віддамо свої гривні відомо, коли ти знаєш, типу, о, підтримую. Набирають все-таки там, де це все все одно зроблено красиво. Неважливо, який там актор, актриса, якщо це влучно і необхідно, то окей. Бо я досі пам'ятаю, ну, згадайте «Євротур». Офігенний фільм. Там, напевно, хвилин і п'яти не буде, де не можна прикопатись. Так, це треш, відбірний треш. Ну, і офігенний. І такі фільми, я думаю, що все одно будуть існувати. Просто, знаєш, з-за того, що це форситься, воно часто форситься, зазвичай форситься не зовсім здраво, дуже нездраво. Але деякі моменти потім, знаєш, контраргументами теж починають нездраво відповідати. Це от явно видно на прикладі Horizon Zero Dawn і Forbidden West гра, де дуже довго хейтили, що там взяли дівчинку, яка насправді не сексуальна, не красива. Я коли цю новину не знав, грав, офігенно вийшла гра. Тому що ти дивишся, ну, там і не потребує ніякої сексуалізації, знаєш, типу такого плану. Але коли розганяють про це все, ти таки дивлюся, та ні, нормальна актриса, нормальна. І тут теж ж, коли на них почали гнати на Stellar Blade, вони такі, ну ось подивіться, яка у нас була модель і актриса, ти дивишся, така, ага, так ви ще багато чого прикрили. А, так ви ще менше жопу зробили і груди. Ну, бо ж реально, там модель моя почти не. Знаєш, я наразі дивлюсь там, ну, там, коли дуже сумно Netflix там якийсь-небудь, і там щось серіал про там англійське графство, і там афроамериканські там якісь барони, да, ти такий, що, типу, ви взагалі там історію читали там хоч трохи. Стежить за плантацією білих. Да. Ну, да, там, ну, от і виходить, що, знаєш, тобі треба, вони намагаються бути толерантними. Мене таке враження, що вони субсидії якісь отримують за це. Ну так, я думаю, що так. Ну, політичні поінти, там щось ще, я не знаю, за чим вони ганяються, але це, ну, це трошки трешак. Так, ну я це часто розповідаю знайомим. В мене є друг, який моряк. І йому один з підлеглих, бо там ж моряки там з усього світу, і там йому один з підлеглих чорношкірий розказував, що от він білий його, типу, тримали вони колись його в рабстві, сіла, і він такий каже, чувак, я з України, у нас білі тримали білих в рабстві. Ти про що? Типу, і той, ну ладно. Ну, він там прогуглив, і потім, типу, як вибачився, тому що, знаєш, це, знаєш, якби треба розуміти і контекст країни, в якій воно відбувається, і ну, явно, просто якщо подивитись, що було там в 60-х по новинам, по газетам в Штатах, ну, там трешак робили з чорношкірими і жінками, і не тільки. А у нас такого не було. У нас всі були в ахері, те, що, знаєш, досі я пам'ятаю, були новини про те, що у Львові чорношкірі вишиванці українською мовою розмовляють. Прикольно. Ще одного разу чорношкірий вишиванці зачитав вірш Тараса Шевченка і зайняв якесь перше місце в конкурсі на читання віршів. І в світі, паралельно. Здається, він навіть. Не в Україні, а в світі, по-моєму. Ну, де саме не знаю, але перше місце. Так. Да. Ну, я пам'ятаю, що це було ще до повномасштабного, здається, вторгнення. Так, це було давно. Ну, ви зрозуміли, наскільки ми толерантні, так? Да? Як є КВБ? Офіційні партнери і дистриб'ютори ЄКВБ в Україні. Realme випустила найшвидшу зарядку в світі. 240 Вт. І вона виглядає така от маленька. Ну, принаймні, давайте так, на фото. Як вона в реальному житті, бо, можливо, там зробили якусь оптичну ілюзію. Але виглядає як маленький такий блочок. 240 матіво Вт. Коли вони почнуть постачатись в усі ігрові ноутбуки. Я вже бачу, знаєш, як я помилково свій вейп під'єдную до неї, і він вибухає. А в тебе там не стоїть контролер всередині? Ні, ну він стоїть так, але якщо вона там змогла запітатися, у мене 65-ватна є зарядка, і коли вейп ставиш, він такий, знаєш, аж червоного кольору стає. Ну так. Ні, взагалі просто я пам'ятаю,
була до цього ж, здається, скільки? 160? Ні, була, здається, і 200 ватт, до речі, зарядка невеличка, швидка. Ну, 240, це ж піпець. Тепсішна. Найшвидша зарядка на Дикому Заході. Mm-hmm. Ну, я, звісно, сподіваюся, що ось ця от розробка, яка була, здається, і в Україні не тільки, багато хто от працює з цими магнітними полями, що от в Україні чувак зробив... На відстані за 30 сантиметрів дві таких, як катушки стоять, і все, що, ну, з бездротовою зарядкою, якщо там пропускаєш, типу, там телефон, то він буде заряджатися. Піпець, як повільно. Там щось а-ля, в тебе так телефон заряджався, що 19 годин. Але сам прикол в тому, що в тебе є ось ці штуки, і ти знаєш, якщо повсюди їх розставив, ходиш, світишся. Це теж багато хто наганяє на те, що типу, о, це не дуже корисно для здоров'я, ми ще не вивчили, як це може впливати на наше здоров'я. Давай ще згадаємо, як попереднє покоління людей, такі, Wi-Fi – це погано. От і я от хотів про це сказати. Типу, мені коли дарували перший мій кнопочний телефон, казали, Діма, тільки не носи його в кишені біля паху, бо дітей не буде, і біля серця, бо серце степляться. І не спи з телефоном. О, так, і не спи з телефоном. Краще з жінками. І прикол в тому, що я пам'ятаю, коли мені про це розказали, я таки думаю, ага, окей, так, в цю кишеню не можна, в цю не можна, в цю не можна. Де мені телефон носити? І я такий, ай. І поки що нічого не сталося. Де, блін, багато хто ходить з телефонами, щось... Безпліддя не почало бути найбільшою проблемою в світі. Або серцево-судинна... Ну, ладно. Серцево-судинна, до речі, одна з найбільших проблем в світі. Але то таке, то точно не із-за цього. Нещодавно оновлення Windows зламало VPN. Парам-пам-пам. Коротше, знову, да, вийшло оновлення від Windows. Якщо буде точно, то оновлення KB5036893. Воно може призвести до збою в роботі VPN-у. І насправді я навіть не знав, що VPN можна налаштовувати на самій Вінді. Так, вже ж можна. Я думав, що це завжди треба сторонніми. Ну, я, бо сторонніми мені завжди було зручніше. Типа там не буду рекламувати, які саме, але... Ти ставиш, в тебе просто вмикається він і все. І за цього, типу... А ви знаєте ще прикольну новину про це оновлення? Воно видаляє русняву мову. В мене стара Вінда, я ще до повномасштабки ставив її. І, типу, я проходжу такий, вмикаю комп, і в мене він теж зник. Я такий, ну, зник, то й зник. Такі справи. Але так, не усіх, але вибірково якось воно язикові пакети видаляє. Треба, щоб не вибірково. Ну, тому що, насправді ж, Microsoft офіційно покинули Росію. Ну, напевно, це не так звучить в їх листі. Скажімо, все там написано, ну, ми трошечки призупиняємо, щось там призупиняємо. Тому що вони казали, що не можна буде купити новий офіс, новий Windows, але продовження, типу, підписки того, що ви вже купили. І якщо ви купили з Казахстану або з іншого регіону, то ми ж вам нічого не, типу, не можемо вже зробити. Але там, да, там обмеження не внесли, і можливо, з цього навіщо його підтримувати? Я теж вважаю, що нехай тепер ставлять костелі, шукають собі можливості, як можна поставити русифікат. Я згадав момент, коли Apple відключила російську мову в своїй ОС. І користувачі, у яких були паролі на російській мові, не змогли зайти в свої ноутбуки. Це офігенно. Це Боже, давненько ще було. Це що? Ну так, да, це, напевно, тоді було, коли можна було ставити. Я не думаю, що зараз можна ставити на будь-який, якщо не латиниця. Це, здається, ще у 22-му році було. А, да? Так, так. Взагалі ніколи не робіть так. Взагалі не використовуйте для системних файлів, паролів, чогось-небудь. Кирилицю. Це вас рано та чи пізно... Та не тільки кирилицю, будь-яку іншу, навіть якщо не будь-що не латинця. Бо уявляєш, що це от в Норвегії десь та ось лямдами от етімі. Я та лаліті свенська, мабрат. Будь здоровий. Це, я просто знаю, що ще навіть просять назвати папки краще латиницею, тому що на деяких системах, якщо ти будеш переносити, там, може, взагалі ти потім її не знайдеш. Так, так. Так що не робіть?
Ну, а VPN там, може, вони потім казали, що, здається, з ще одним оновленням збираються пофіксити цю проблему з VPN, так що не переживайте, все буде. Ну, як завжди, Windows такий. Ну, ми зробили оновлення, ми щось оновили, але зламали. Наступним оновленням ми це зробимо, але зламаємо щось інше. Чому б ні? Я насправді спілкувався колись з людьми, чому взагалі така глючна вінда і що з нею не так. То мені казали, що ну, Дімас, вони намагаються просто робити кожну вінду, кожен випуск, така, щоб вона запустилась і на попередньому залізі, і на великій кількості заліза. І виходить, що вони багато чого не обрізають, і їм з кожним оновленням треба враховувати ще, що є люди якісь, які сидять там на старих, там, не знаю, сілеронщиках чи що ще там. І за цього вони часто можуть задіти або не побачити якусь ланку в оновленні, яку треба враховувати. Я сподіваюся, що от з ARM-кою, який вони там хочуть, що вони просто зроблять ну, іншу версію вінди, бо мені здається, що їм так буде зручніше зробити заново нову, яка не буде запускатись на, ну, типу, розділити 11-ту і ARM-ку. Можливо, тоді будуть менше глючити, менше буде глючити вінда. А от мені цікаво, ще хтось залишився, хто сидить на, там, допустимо, на Інтелі старішому, ніж 775, або на AMD старішому, ніж AM2. Ще залишились такі люди чи ні? Запитаю нашого боса. Все, що може виконувати функцію, повинно виконувати функцію. Мені просто цікаво, що це може, що вони зараз можуть цей процес. Що ти можеш з них зробити? А нічого. Ти ж 4... Какой Full HD навряд чи навіть запустиш. А, у мене колись був комп на 939-му сокеті, наскільки я пам'ятаю, одноядерний Athlon. І потокове відео, ну саме онлайн-відоси, воно взагалі ніяк не хотіло програвати. А от якщо скачати, ну воно хоч якось іде. Правда, 480p більше не тяне. Ну таке. Не. Краще їх вже не этот, на золото чи як там віддати. А я пробував. Золото? Так, так. Процесор випаяти? Так. Як пірат? Ні, я збирав саме залізо і робив царську горілку. Там купував окремо кислоту, ходив на ринок до дідів, ще домовлялись, щоб цю кислоту взяли. Чотири в тебе ці процеси тобі треба розплавити в етот, в... А, ні, там просто плату одразу кидаєш в цю кислоту, і вона десь там пару днів відкисає, і робиться осад. Саме золото. І його можна потім вже переплавити. Але на етапі змішування цієї царської горілки у мене щось пішло не так. Воно нічого не розчинило. Але спроба була цікава. Потім в мене ця кислота стрельнула в сараї. Бутилка зарвалася. Не робіть так, будь ласка. Дід був не радий твоєму стартапу, так? Так. Золотий дощ, тільки в іншому розумінні цього слова. Це приблизно в той час, коли я збирав собі комп'ютер для Fallout 4. Треба були гроші. Жодна бурьонка при зйомках цього ролику не пострадувала. Так. Так, науковці з Кейст розробили гібридну натрієонову батарею. Вона дешевша та потужніша, ніж літійонні батарейки. Цей прототип використовує натрій, хімічний елемент, який у понад 1000 разів поширеніший і дешевший, ніж літій. Поняв? Да. Це насправді круто із-за того, що проблеми з, як це називається, не переробкою літія, а коли треба його вже, коли він свої властивості втрачає, і тобі треба їх, як це називається, знищити. Я вже бачу, знаєш, як Ілон Маск стоїть і такий, літій не треба, от натрій, і африканським дітям це пояснює, такий, от натрій виглядає так, діть копати. А як зрозуміти, це натрій чи літій? Лизний, він повинен бути солоним. Ну, мені здається, в цій технології щось буде не так, оскільки от майже всі такі новинки, які... От ми знайшли гарну альтернативу, щоб наша екологія не страждала так, як страждає зараз. І чомусь ну, майже ніяких з цих стартапів не доходить до нормальної реалізації. От, там можна навіть подивитись, наприклад, якісь двигуни,
що Mazda зробила двигун роторний, який хаває там буквально 1 літр на 100 кілометрів, має 200 кінських сил. І сам та... себе за 100 тисяч кілометрів він теж хаває, є проблема. Але щось тут не так. Ні, тут дивись, ж прикол в тому, що літі насправді, його ж навіть Ілона Маска за це сильно-сильно сварює, тому що він дуже приховано свої акумулятори відпрацьовані, закапи, я просто не пам'ятаю, як це, ну, ти з ним нічого не зробиш. Ти, типу, поки що тільки закапуєш, допоки не знайдеться кращого рішення їх переробки, тому що переробка їх коштує дорожче, ніж їх проєктування і створення. І це біда. Але от те, що ти кажеш з двигунами, там же ж був як взагалі процес. Коли з'явилась нафта і перейшло з вугільного на газові печі, тому що насправді не так авто на бензині і на нафтових продуктах, як на газу і на нафтових продуктах були промисловістя. Тому насправді покращилася екологія, тому що можливо, бачили в різних там старих, як сказати, фільмів про давнину в Лондоні, там, де всі були в гарі, бо вони ж таки ходили із-за цих вуглевих печей. І це покращило екологію. Але ті, хто змогли знайти нафту, це теж є багато про це інформації, вони задушили потім тих, хто робили парові двигуни. І тих, хто робить на водні. Вони ж просувають те, що водень сильно небезпечний. Якщо ти вдаришся, вона вибухне. Але насправді не так відбувається. А коли газову установку ставить машина, то нічого страшного. То нічого страшного. Газові машини, Те відчуття, коли ти їдеш з таксистом, де він палить, а ти відчуваєш запах газу. І він тобі потім каже, не переживай, він понизу стелиться. Згори тут нічого не буде. Ну так, да, і це от є різні такі моменти. Я сподіваюся, що це все-таки буде мати якесь продовження, тому що, як ти і кажеш, реально багато таких різних продукцій, навіть не просто від науковців, у яких просто часто беруть, викупають патент. Цей патент компанія ховає. У Самсунга, у Вага дуже багато патентів крутих, які вони викупили, просто щоб вони... не відсвічували, і ніхто не міг їм користуватись. Але є навіть такі штуки, чому, пам'ятаєте, ми казали про бездротову зарядку? Хтось пам'ятає, що Apple колись презентували таку катушечку, що у них там 305 мільйонів все ці штуки катушок, і ти як не поклади телефон, і вона буде офігенно все заряджати. Але щось пішло не так, тому що виявилося, що ці катушечки беруть дофіга якось енергії їм треба, і вона чомусь нагрівається. Туди 240 Вт блок живлення якраз тему. Да. І тоді, коли ти реально підключаєш до 240 Вт на цю катушку, ну там хочеш телефон перед заряджи, хочеш поклади чайничок, він закипятиться, хочеш годиночок, він підзарядиться, можливо, теж закипятиться. Ну, там у них в цьому була проблема. І насправді, якщо подивитись, про це взагалі більшість забули. Це ніде не форситься. І вони такі, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну воно ж зроблено в процесі такої індукції. Тобто якщо там нічого нема, воно і не буде працювати. Якщо ти от кладеш пристрій, який повинен заряджатися, він буде заряджатися, але тільки в тій області, де треба. Ж була проблема. Але якщо повністю покласти всі пристрої на цю штуку, це вийде просто жарильня якась. Да. Ну і у них же, я ж кажу, у них було не просто цих... там три катушки під кожен пристрій. Вони ж спеціально ставили скільки виходить? Здається, 8. У них, три і ще між, щоб покрити всю поверхню. І там виходить, що катушка на катушки ставилась. Ну, я скажу, було і було. Так воно так і не вийшло. Ну, і, значить, не треба. От я от бою, що так може бути з цими батарейками. Що, о, ми знайшли, о, молодці. Цікаво подивитися, як буде виглядати. Електрошкари дуже ж зараз форсяться, я думаю, що це якраз під цю тему і будуть заганяти. Цікаво, хто буде першим? Це якісь китайці, можливо, Xiaomi, чи все ж таки Tesla? Tesla ж запатентував свої батарейки, які виглядають як... вони виглядають як звичайні ось ці в павербенках. Це от великий є. Але чуть-чуть форм-фактор більше, тому йому й довелося запатентувати, щоб форма... І вона, він хоче їх
потім в Теслу повставляти, типу, такими, спочатку в такі, як штабілі, потім цими... А потім такі, батарея здохла. Та не батарея, одна батарейка. Треба її знайти. Да, і так він тому... погнали. Він же ж тому так і зробив, щоб можна було, типу, його потім дістати, і ти знаходиш, яка вийшла з ладу, зняв з цепі і далі поставив. Але це теж. Він це... Коли це років 6 назад він запатентував цю батарейку, і так нічого про неї не чутно. Тесла, що то там? Ну, звісно, Тесла XP8-3AAA батарейка. Зараз стартап, до якого ми поки що не додумались насправді, і напевно не додумаємось, але тут сидить Макс, можливо, він нам підскаже, чи будемо ми таке робити, чи ні. Але на ринку США і Європи з'явились відеокарти RTX 4090, в яких забрали чіпік, без чіпа. І такі. Пам'ять. І пам'ять, здається. Ну, знаю точно, що графічний чіп забрали. А що, у LX у них відкрився, чи що? Вони, коротше, ні. Хтось отримав доступ, або почали вони самі якось там продавати ось ці от браковані саме вже відеокарти. І почали там умільці такі, ну давайте заберемо вже чіп, що там, заберемо його, викинемо. Назад зібрали і продають на OLX-ах, всяких таких Амазонах, Алібабі чи Аліекспрес. І таким чином продавали як звичайно. А в Китаї, із-за того, що там санкції, вони ж такі, 4090, за звичайною ціною. Дешево, класно. Да. Ну, навряд чи це розводняк. Ну, цікаво подивитись саме обличчя китайця, який дістає, а там нема чіпу. Ну, воно просто ось таке. Хвилинка расизму. Треба, коли так круто косплеєш здивованого китайця. Все життя. Треба звірка поставити, який оце очі відкриває. Ну так, китайці, уж сорян. Треба просто не допомагати одній країні, яку я навіть називати не хочу, бо теж вже багато у нас є новин, про це на минулому тижні вийшло, про те, що Китай тільки на словах каже, що вони перестали співпрацювати з країною відстійником, а насправді далі продовжують і постачати електроніку і тому подібне. Тому я сподіваюся, що допоки ви це робите, у вас не те, що 4090 не буде. Я сподіваюся, що вам всі наступні покоління, як мінімум, заборонять взагалі ввозити. Дуже це сподіваюся. І приберіть руки від Тайваню. Хоча я знаю, що, можливо, не всі так вважають, але да. Тайвань робить... А ви, Тайвань, будь ласка, передайте мені просто по одному семплу всього, що ви виробляєте. Я зроблю невеличкий магазинчик. Блін, в Тайвані ж все виробляється. Чіпи для всього, так? Та ж не тільки чіпи для всього. Razer багато чого в Тайвані робить. Не тільки Razer. Asus. Asus, так. Acer, по-моєму. Да, Acer. Всі тайванці, блін, у всіх є... Для мене, знаєш, Тайвань — це як другий Кіпр колись. От колись на Кіпрі було прям дуже модно мати офіс, а зараз, якщо ти технокомпанія, обов'язково тебе повинен бути в Тайвані офіс. Обов'язково. Чекаємо Нордлайм в Тайвані. Блін, а прикинь, нам треба буде ренеймінг робити, бо це може там, знаєш, якось у них інакше там називається. Ну, тому обережно купуйте на OLX-ах і на інших сервісах собі відеокарти. І, ще момент. Я згадав, я колись купував 1070 на OLX-і за, здається, 4 чи за 5 тисяч гривень. А вона не працює. 1070? Так, 1070 GTX. Вона не працює. Я думаю, що робити? Я її поставив в систему як другу відеокарту. Вона відображається, але драйвера не встановлюються. Я довго не міг зрозуміти, в чому саме проблема, і вирішив її розібрати. Розбираю, а там немає чіпів пам'яті. Взагалі.
Ну, тобто я купив відеокарту, яка просто без чіпів пам'яті. А там як вона виглядала? Так, наче це брак заводу? Що? Чи там прям видно, що випаяна? Ні, випаяна, випаяна. Видно, що я, випаяна. Вона ще в мене лежить вдома, я її можу сфоткати, там, картиночку вам ставимо. Просто показати, на що можна розраховувати, купуючи просто на Олексі щось дешеве, бюджетне, без перевірки. От. Блін, а от якраз відеокарта – це те, що важко перевірити на цьому. На Укрпочті. Ну, я колись був малий там, і займався перепродажею там, на Олексі всяких таких комп'ютерних двіжух. Я приходив без жартів, я приходив з системником і моніком, ткав цю желізку туди і перевіряв. Так, така ж історія була. Да. Ти теж так брав? Так, я ж десь 16 років почав перепродавати комп'ютерні комплектуючі, а на пошті в мене вже всі знали, і якщо я там приходжу з компом, годину мене ніхто не чіпає. Просто дали товар, я там тестую, граюсь, роздивляюсь, якщо все окей, забираю і уходжу. Це, от, до речі, якраз ще один кейс для крута. У нас скоро буде, скоріше за все, про це відео. Ну, давайте так, напишете, зберте лайки, ми зробимо відос, бо ми зараз роздрукували на 3D принтері крутий стенд для того, щоб можна було на відкритому стенді тримати на міні або ITX? А, там MATX. На MATX збірку. І по факту, знаєш, такий хоп, прийшов, поставив, і набагато зручніше, ніж на системник з собою тягнути. Ну так, так. Якщо, ви таким займаєтесь, теж можете або подумати, або звернутися до нас. Ми вже будемо скоро, я думаю, робити такі збірки. Бо багато хто писав в коментарях, що треба робити маленькі збірки. Угу. Але ще ніхто не прийшов з замовленням. Тому давайте ви, ну, камон. Можемо надрукувати будь-який корпус за вашим побажанням. Навіть в стилі котика обмудла. Блін, а є ж рожевий філамент. Треба 5 чорних ліній. 3 з них червоним і одна в формі котика. І корпус такий. Гарний мем. Я знаю його. Це всі страждають. Це, як, знаєш, всі креатори страждають від фрази «поіграйтеся зі шрифтами». Або з кольорами. На цьому все. Пишіть, які у вас були новини. З вами був Artline. Бережіть себе. До побачення.